Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві фінішував 10-й ювілейний екопроєкт «Міські квіти. Літо-2018», організований адміністрацією Заводського району. У рамках конкурсу містяни змагались у 5 категоріях – квіти біля будинку, квіти на балконі, підприємство сад, квіти біля школи та мій квітучий дитячий садок. Члени журі оцінювали оригінальність експозицій, практичність та доцільність створення квіткових садків у міських умовах. Цього року до проєкту долучились 230 учасників. Перше місце серед підприємств вибороло товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський завод залізобетонних виробів». Голова – Віктор Кисліченко. Серед шкіл перемогла Миколаївська загальноосвітня школа-інтернат номер 3, виконуюча обов'язки директора Ірина Сліван-Вазеркаль. А найквітучішим дитячим садком члени журі визнали дошкільний навчальний заклад номер 48 «Ластівка», завідувачка Людмила Пухилевич. 82 тонни вторинної сировини за 3 роки. Учасники програми роздільного збору сміття у загальноосвітніх закладах презентували результати своєї роботи та відкрили 70 шкільних екопатрулів. Складуємо пакети від соку. Його потрібно правильно скласти, тому тут є інструкція по правилу складання. Семикласниця Анастасія Кужільна розповідає про принцип роздільного збору сміття у своїй школі. Я теж за те, щоб збирати сміття у такі контейнери, тому що це допоможе нашій екології. Люди стануть, у них буде більше здоров'я, більше сил, природі це теж потрібно, рослинам. У загальноосвітній школі номер 53 окремо збирають 3 фракції сміття – тетрапак, папір та пластик. На базі нашої школи розміщені контейнери в 4 містах, в блоках нашої школи. На базі нашої школи розташовані контейнери у 4 місцях, у блоках молодшої школи. Сформована група із учнів самоврядування, які розповідають дітям, як правильно збирати, як правильно сортувати, куди приносити і як впроваджувати це у домашніх умовах. І дітки поступово привчаються, приносять. І постійно дітки приучаються, приносять. Загальноосвітня школа номер 53 – один із 70 навчальних закладів Миколаївщини, де практикують роздільний збір сміття. Цей екологічний проєкт триває 3-й рік, і в місті Миколаєві вже всі школи сортують відходи. Взагалі за період проєкту було зібрано понад 82 тонни вторинної сировини. Вже про це сьогодні трохи говорили, скільки ми дерев завдяки цьому зберегли. І також ще одним з результатів є те, що скільки учнів ми об'єднали. Об'єднали 17 500 учнів. Ми розпочали цей проєкт у 2016 році і мали приблизно 100 контейнерів всього на 4 школи. Зараз ми вже маємо 797 контейнерів. З нагоди річниці екологічної ініціативи організатори проєкту зібрали представників зі всіх навчальних закладів міста та оголосили плани на майбутнє. Серед них і організація 70 учнівських екопатрулів на базах миколаївських шкіл. Ми сподіваємося, що члени екопатрулів будуть проводити дуже гарні заходи, дуже корисні заходи у кожній з наших шкіл. Це будуть, починаючи з екопоказів різноманітних фільмів, там, наприклад, еколекції, ну і, звичайно, можна сказати, такого невеличкого патрулювання, роз'яснення серед учнів школи, як саме треба сортувати. Серед учасників зборів є вже ті, хто записався до екопатруля. Так, я хотів би стати патрульним. Тому що я вважаю, що це дуже серйозна справа, оскільки ми збираємо, розсортуємо мусор, який потім можна переработати і використовувати заново. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами о 8:30. А я ж передаю слово у студію «Нового дня». В них залишилось ще багато цікавинок.